60 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. Сенат остаточно підтримав законопроєкт про міжнародну допомогу Україні. Тепер він вирушає до Палати представників. Нагадаю, вчора ввечері двопартійна коаліція сенаторів схвалила три процедурні пропозиції, попри завзятий опір консерваторів, які робили все можливе, щоб відкласти ухвалення законопроєкту. Тож чекаємо на новини з-за океану і дуже хочеться, щоб вони були втішними. Бо Росія продовжує вбивати українців. Окупанти атакували Дніпропетровську область шахедами. 10 дронів вдалося знищити, однак були і влучання, які спричиняли пожежі, повідомив голова обласної військової адміністрації. Другу ніч поспіль – масована атака БПЛА на область. Наші захисники знищили 10 шахедів у Дніпровському районі. Але сталося й кілька влучань у Дніпрі. Під ударом опинився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Поцілив агресор і по інфраструктурному об'єкту. Там також зайнялося. Вогонь оперативно загасили. Наразі вже повернули світло мешканцям Павлоградського району, які були без електропостачання після атаки 12 лютого. Крім того, енергетики також працюють в обласному центрі. І за словами голови ОВА, уже заживили майже всі домівки. А от по Нікопольщині російська армія гатила з артилерії. Били по Нікополю, Марганцю та Мирівській громаді. Пошкоджені три приватні будинки. Одна господарська споруда зруйнована, а ще одна понівечена. Побиті півсотні сонячних панелей. На жаль, не обійшлося без жертв. У Нікополі загинув чоловік. Йому було 64 роки. У Дніпрі після атаки російських дронів «Камікадзе» сьогодні, в ніч проти вівторка 13 лютого, вирішили наразі закрити школи та евакуювати лікарню. Про це повідомив мер Дніпра Борис Філатов. Через нічний обстріл ми евакуюємо одну з лікарень, зливаємо систему опалення та вивозимо чималу кількість паліативних хворих. Також зачиняємо школи. Філатов зазначив, що проблема в тому, що за прогнозами найближчим часом очікується похолодання, а втримати систему не вийде. Також сьогодні вранці обстріляли з артилерії фермерське господарство у селі Курилівка на Харківщині. О 7:30 внаслідок ворожого обстрілу сільськогосподарського підприємства в селі Курилівка Куп'янського району загинули двоє цивільних чоловіків. Ще один цивільний чоловік віком 36 років та жінка отримали вибухові травми. Їх стан оцінюється як середній. Загалом за добу артилерійських та мінометних обстрілів зазнало близько 15 населених пунктів Харківщини. Тим часом по Херсонщині армія Росії випустила 215 снарядів, здійснивши 33 обстріли. І ось, як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Дві людини зазнали поранення. По місту Херсон ворог спрямував 25 снарядів, уточнив Прокудін. Також близько першої години ночі окупанти обстріляли село Львове. Там загинула жінка. Їй було 83 роки. Тож, як бачимо, Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів і здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. І, як виявилося, в Україні досі є ті, хто їй у цьому допомагає. Так, на Київщині Служба безпеки України затримала російського агента, який орендував квартиру біля аеродрому, щоб шпигувати за літаками Збройних сил України, а також збирати дані про сили оборони і критичну інфраструктуру на Київщині. Співробітники СБУ затримали зловмисника на гарячому, коли той проводив дорозвідку поблизу енергуючого підприємства у Києві. За даними слідства, ворожим поплічником виявився 18-річний мешканець столиці. Кілька місяців тому молодика дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ, особу якого вже ідентифіковано Службою безпеки. Так от, у поле зору агресора киянин потрапив через свою активність у прокремлівських телеграм-каналах, де схвалював збройну агресію проти України. А за виконання ворожих завдань зрадник отримував від ФСБ гроші, які надходили на його банківську картку. Наразі зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення. Тим часом УГУР повідомили, що росіяни закуповують термінали Starlink в арабських країнах.
Про це стало відомо завдяки свіжому радіоперехопленню, в якому російські окупанти обговорюють відповідні можливості придбання терміналу супутникового зв'язку Starlink. Один із співрозмовників зізнався, що араби привозять усе – проводи, Wi-Fi, роутер. А вартість закупівлі пристрою Starlink становить 200 тисяч рублів. До речі, нагадаю, що 10 лютого ЗМІ повідомили, що російські війська, ймовірно, використовують систему зв'язку Starlink від SpaceX в Україні. В свою чергу, американський мільярдер, власник компанії SpaceX Ілон Маск, одразу заявив, що SpaceX прямо чи опосередковано не продавала системи супутникового зв'язку Росії. А далі про те, що Рада ЄС нарешті затвердила постанову, що відкриває шлях до ухвалення рішення щодо використання прибутку від заморожених активів Росії для України. Це рішення відкриває шлях до ухвалення Радою рішення про можливе створення фінансового внеску до бюджету ЄС з цих чистих прибутків для підтримки України та її відновлення і реконструкції на більш пізньому етапі. Цей фінансовий внесок може бути спрямований через бюджет ЄС до фонду для України, про який Рада та Європейський парламент досягли попередньої домовленості 6 лютого 2024 року. Рішення, яке відкриває шлях для використання доходів від заморожених активів Російської Федерації, вже привітав глава МЗС України Дмитро Кулеба. Давайте послухаємо. Ми заохочуємо подальші кроки для їх практичного використання на користь України. Ці кроки мають бути амбітними та швидкими. Україна готова продовжувати працювати з партнерами над досягненням нашої кінцевої мети – повернення російських активів в Україну. Агресор має заплатити. Нагадаю, ще 18 листопада 2022 року Європейський Союз заморозив 68 мільярдів євро російських активів, згідно з внутрішнім документом Єврокомісії. В свою чергу, Сполучені Штати Америки також підтримали рішення ЄС щодо дозволу використовувати заморожені активи Росії на відновлення України. І Вашингтон продовжить працювати з союзниками на цьому напрямку. Про це заявив представник Держдепу США Меттью Міллер. Ми продовжуємо вести активні переговори з нашими союзниками і партнерами, зокрема G7, про те, які додаткові кроки можуть бути можливі в рамках відповідних правових систем і міжнародного права, щоб змусити Росію припинити свою агресію проти України і забезпечити, щоб Росія заплатила за завдані нею збитки. Також Міллер зазначив, що Сполучені Штати надихаються такими діями. Ну що ж, сподіваюся, так надихнуться, що таки допоможуть нам, українцям, отримати пакет фінансування, на який ми всі чекаємо. І ось буквально щойно стало відомо, що у ці хвилини у Москві горить завод «Міг» на Ленінградському проспекті. За попередніми даними, пожежа виникла в реконструйованому цеху, прибудованому до діючого корпусу заводу. Саме зараз, за даними бази, загорання сталося на другому і третьому поверхах будівлі, а от причина пожежі поки залишається невідомою. Сподіваюся, найближчим часом ми отримуємо кадри з цієї пожежі, бо зараз знаємо, що площа пожежі всього-навсього 70 квадратних метрів, але до місця події їде кілька пожежних бригад, тож є ризик переходу вогню і на інші будівлі заводу.